А у Мексиці побилися таксисти. Сутички на півдні країни влаштували дві профспілки-конкурентки. Поранено щонайменше 9 людей, десятки машин спалені. Конфлікт виник через ліцензії. Профспілка «Костег» на мітингу вимагала заборонити перевезення без дозволів. Відсутність ліцензій закидали головному конкуренту – профспілці «ЦЕТІГ». Бійка спалахнула в головному парку міста. Там активісти «Костег» почали зв'язувати своїх конкурентів і палити їхні машини.